Волонтери Мукачівщини протягом декількох місяців не викидали кришечки у сміття, а складали спеціально відведені місткості. Екоактивісти одразу вирішили, що всі виручені кошти після здачі кришечок перерахують благодійникам з організації «Маскувальні сітки Мукачево». Сортування. Сортуючи, ми почали відкладати окремо кришечки. Оскільки їх все одно треба було знімати з пляшок, щоб її здавити, щоб не вести повітря, не нести в тих пакетах. І кришечок назбиралося, на мою думку, досить багато, десь на початку літа. Ми їх зібрались, перемили, потратили досить багато часу, тому що здавати треба чисту вторсировину. Перебрали, пересортували і зважили. Коли зважили, виявилося 1,5 кілограми. Тобто це дуже мало. Аби зробити акцію більш масштабною, волонтери вирішили залучити більшу кількість людей. За місяць до акції долучилися близько 10 магазинів, місцеві підприємства, заклади вищої, середньої та дошкільної освіти, волонтери екодесанту та учасники маскувальної сітки Мукачево. Результати її за цей місяць мене дуже порадували. Скільки ми налаштовувались назбирати, хоча б 10 кілограм, а назбирали 20. Потім волонтери зібралися в одному з мукачівських парків, аби розсортувати по кольорах кришечки від напоїв та відправити їх на переробку. Як старші люди, жіночки, так і дітки від 6-7 років, було дуже весело. Сам процес такий трошки релакс, поспілкуватися, порозкидати по кольорах ці кришечки. Всі виручені кошти волонтери передали для Збройних сил України. За липень зібрано кришечок, отримано 250 гривень. Надаємо на закупку основи чи інших потреб, що потрібно для маскувальної сітки. Скептики скажуть, що це мало, занадто мала сума. Але це є 25 квадратів сітки, а це вже готова закрита машина. На проробленому благодійники зупинятися не будуть. На серпень ставлять за мету 30 кілограмів кришечок.